Лише одне порушення під час ЗНО зафіксували правоохоронці Сумщини. 28 травня відбулося тестування з математики. За порядком його проведення слідкувала поліція. Житель Шостки намагався пронести телефон до аудиторії. Порушення зафіксували за допомогою металодетектору. Абітурієнта дискваліфікували. Наглядати за порядком правоохоронці продовжать до кінця екзаменаційної кампанії. Наказую приступити до виконання службових обов'язків під час несення служби, дотриматись заходів особистої безпеки, культурного вічливого поводження з громадянами, санітарних норм. Співробітники поліції і охорони – єдині з правоохоронців, хто знаходиться в приміщеннях, де проходить ЗНО. Всього по області задіяно 47 працівників поліції і охорони на 47 пунктах проведення. На працівників поліції охорони покладені важливі обов'язки по контролю за дотриманням публічної безпеки, правопорядку та санітарних норм учасниками оцінювання.